Політика, новини, коментарі, поради на каналі Тетяна Іванова. Підписуйтесь на мій YouTube-канал і поширюйте мої відео. Пишіть коментарі, ставте запитання і вподобайки, щоб отримувати нові відео, тисніть на дзвіночок. Всі мої вітання, з вами Тетяна Іванова. Сьогоднішня розмова наша буде про те, як себе поводити в важкі часи. В Україні зараз дійсно дуже-дуже важкі часи, часи випробувань. І якщо люди вже трошечки зрозуміли, як себе поводити, коли загроза там повітряної атаки, що робити, щоб вистачило там продуктів харчування, як їх розподіляти, як їх там заздалегідь заготовити, то є дуже багато питань, з якими зараз люди стикаються, і вони не знають, як себе поводити, коли і так було важко, а стало ще важче. Ну, ви знаєте, що я з Донецька, і в мене дуже багато знайомих, друзів, приятелів з Донецька. І сталося так, що після 2014 року дуже багатьох моїх знайомих сім'ї розірвані. І хтось знаходиться на окупованій території, хтось знаходиться зараз в країні агресора, а хтось знаходиться в Україні. І люди не можуть порозумітись навіть в рамках однієї сім'ї. Тому що якщо після 2014 року і до 24 лютого цього року це були якісь там намагання пояснити, розтлумачити, то зараз, коли все дуже-дуже загострилось, один одного не чують і не сприймають. І мені іноді скаржаться, а іноді питають поради, що з цим робити. От і так було важко, а стало ще важче. І в мене є свої рекомендації, звичайно, тому що в мене також є рідні і в Російській Федерації, бо я там народилася, в мене там дуже багато рідні, в мене є рідні на окупованій території, і в мене там багато друзів і знайомих. І я для себе також якісь правила вже відпрацювала, як мені з цим жити, для того, щоб я змогла з цим якось впоратись. Я буду ділитися своїми порадами. Не свідчить це, що це істина в останній інстанції, однак вони допомагають мені, а можливо вони допоможуть ще комусь. Перше моє правило – не потрібно, коли фаза загострення дуже-дуже гостра, нікому нічого доводити, нікого агітувати і нікому нічого розтлумачувати. Тому що в загострену фразу вас все одно не почують. Вас ще більше будуть записувати у ворогів і ваші відносини стануть ще гіршими. От в такій ситуації краще не доводити нікому нічого, а краще діяти. Найчастіше в дуже гостру фазу слова, вони не то, щоб нічого не варті, а вони не доходять до адресату. А от дії доходять. І тому це, до речі, діє не тільки в загострену фазу. Це, до речі, краще підтверджувати щось діями в будь-якій складній ситуації. Після 2014 року у мене було декілька таких випадків, коли люди, з якими ми разом працювали в Донецьку, з якими ми там спілкувалися, ми залишились по різні сторони барикади, і вони мені і моєму чоловікові доводили, що дійсно є в Україні бандерівці, дійсно є нацисти, які, слава Богу, що їх не пустили в Донецьк, і от вони сидять в Донецьку, охороняють від якихось там, від якогось там правого сектора, візиток Яроша і ще невідомо кого. І коли я зрозуміла, що всі мої пояснення для них нічого не варті, ми почали діяти. Ми робили наступне. Коли вони нам розповідали, що в них стало там важко з роботою, ну, поки ще була робота, вони там з нами сперечалися. А коли вони сказали, що з роботою дуже важко, ми їм сказали, і коштів немає на що їсти, ми не стали їм пригадувати, що, ну, ви ж нас ворогами вважаєте. Ми їм сказали, що ми можемо запропонувати вам роботу в місті Києві. Приїжджайте.
Мій чоловік сказав, я візьму вас у свою бригаду, ви будете зі мною працювати, приїжджайте. І уявляєте, вони приїхали. Не всі, звичайно. Але коли вони приїхали, а ми запропонували проживання у себе в квартирі, а ми запропонували їм роботу. І коли приїхав перший такий колега по роботі мого чоловіка, перший тиждень він відмовлявся дивитись українське телебачення. А ми навіть не вмикали. У нас телевізор вимкнутий на новосних каналах цілий день. Ну, не цілий день, а коли ми повертаємось додому. Ми його не вимикаємо, у нас він як фон. І ми там щось робимо, і якісь новини там, бо і, ну, просто виділити час для того, щоб послухати новину. В нас такого часу немає. І тому в нас телевізор – це фон, і де ми там чуємо періодично якісь новини. Він демонстративно підіймався і виходив в іншу кімнату, де немає телевізору. Це була перша неділя. На другу неділю він почав там щось слухати, йому вже набридло, напевно, виходити кожного разу. Ну, це ж. Він почав там прислухатися, щось там слухати. На третю неділю він вже реагував взагалі нормально на телевізор. А через два місяці, коли він повертався в Донецьк, він відпрацював, вони зробили об'єкт, він відпрацював, ну, дуже добре. Він заробив якісь кошти, з цими коштами він поїхав назад у Донецьк. І ми його запитали, а звичайно ж, що він з нами був і в місті, він з нами був по всіх етіх, він спілкувався з усіма російською мовою. І коли ми його провожали в Донецьк, ми його запитали, скажи, ти так нам от по приїзду, ти нам от так довго, поки ти знаходився в Донецьку, розказував, як ти не пустиш у Донецька нацистів, фашистів, бандерівців, правий сектор з візитками Яроша, а ще укропів. Ну, кого вони там тільки, від кого вони там тільки не охороняли цей Донецьк? Скажи, а хто із отих людей, з ким ти спілкувався в Києві, оці самі, кого ти називав? Він каже, ну, вони ж не обов'язково мають бути в Києві. Кажемо, добре, ми тебе чекаємо на наступний об'єкт. І наступний об'єкт був вже не в Києві, а був. І це було якби передбачено програмою, планом перевиховання. Наступний об'єкт був на Західній країні, на Західній Україні. І він також, звичайно, не побачив ніяких бандерівців, фашистів і нацистів. І після цього всі наші сперечання з ним з цього приводу закінчилися. Оце називається не потрібно доводити, а потрібно діяти. Після 2014 року ситуація в країні була важка, однак не настільки, як вона зараз загострена. І якщо тоді люди не чули, то зараз вони вас не почують точно, і тому не потрібно доводити. Діти. Доводьте людям це своїми діями, бо слів вони не почують. Наступне, що допомагає в критичній ситуації, це об'єднання. І завантаження себе роботою. Це дуже-дуже наглядно демонструють зараз наші волонтери. Да? Люди об'єдналися, вони виходять спільно, там хтось розбирає товар, хтось його розвантажує, а хтось його перепаковує і відправляє, і прокладає там транспортні ці маршрути. А хтось готує те, що відправити, да? Там хтось ліпить вареники, хтось плете сітки, хтось там ще щось. І всі люди оцим об'єднані. От волонтери це дуже чітко показали, як потрібно це робити. Об'єднуйтесь і завантажуйте себе по максимуму, наскільки можете, щоб у вас не було зовсім вільної хвилини думати про те, як зараз важко. Це допомагає. І волонтерську діяльність, що входить, звичайно, і допомога. І от волонтерська діяльність, вона об'єднує в собі три такі важливі складові. Це об'єднання, це завантаження себе і це допомога. І ще є деякі речі, які допомагають в складні часи. Це перше – сконцентрованість. Бо в важкі часи бути сконцентрованим і уважним – це дуже-дуже важливо.
для того, щоб ви не загубили дітей, щоб ви не загубилися саме, щоб ви не загубили кошти, щоб ви не загубили документи, щоб вас не спіткала десь там несподіванка у вигляді якихось людей, які вам можуть бажати неприємних речей. Тобто потрібно бути дуже-дуже уважним, щоб ви могли розглядати, можливо, де вам небезпека, чи якісь ДРГ, чи якихось дуже підозрілих людей, а ще, можливо, допомогти їх здати кудись. У важкі часи отака сконцентрованість і уважність може не просто полегшити вам життя, а навіть іноді його зберегти. Ну, що ще може допомогти у важкі часи? Ну, напевно, це співвідношення ризиків і результату. Бо іноді дуже гарні справи, які дуже корисні. І результат такий, який би або комусь допоміг, або він важливий, цей результат. Іноді для того, щоб його досягти, ризики бувають дуже великі. І тому от у важкі часи, розпочинаючи будь-яку справу, здійснюючи будь-яку дію, все ж таки потрібно зважувати ризики. Наскільки це ризиковано для здоров'я, наскільки це ризиковано для життя, наскільки для вашого, в першу чергу, а по-друге, для оточуючих, хто разом з вами, або для третіх осіб, у важкі часи це дуже-дуже потрібно зважувати. Ну і ще я вас закликаю все ж таки пам'ятати, що найцінніше, що є у світі, це життя людини. І тому, щоб ви не робили в важкі часи, ви маєте про це пам'ятати. І будь-які там ваші добрі справи, ваші добрі ідеї, ваші добрі наміри, ви всі маєте прораховувати з урахуванням того, що і ваше життя має цінність, і життя оточуючих, і навіть тих, хто, можливо, не оточує, а хто далеко від вас, але будь-які ваші дії, ідеї або справи можуть вплинути якось на життя людей, в важкі часи потрібно на це дуже-дуже зважувати і пам'ятати, що немає більшої цінності, чим життя людини. Якщо мої поради вам допоможуть, мені буде приємно, бо нам потрібно дійсно один одного підтримувати, ділитися якимось своїм досвідом, можливо, якимись своїми напрацюваннями. Якщо це комусь допоможе, я буду рада. А я з вами прощаюсь ненадовго. До наступного відео. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте запитання. Я обов'язково читаю, реагую і на ваші запитання, і на коментарі. До наступного відео. З вами була Тетяна Іванова.